Мої вітання глядачі Суспільного. В ефірі спецпроєкт «Дебати», програма, в якій ми щотижня для вас організовуємо дискусії на суспільно важливі теми. І цього разу ми поговоримо про переваги і недоліки децентралізації. Розпочинаємо традиційно із сюжету. На Тернопільщині є 1058 населених пунктів, з них 1023 села, 18 міст і 17 селищ міського типу. До реформи децентралізації в області було 616 сільських, селищних і міських рад, які входили до 17 районів. Під час реформи утворили 55 об'єднаних територіальних громад і 3 райони – Кременецький, Тернопільський і Чортківський, розповідає директор обласного департаменту архітектури, містобудування, житлово-комунального господарства та енергозбереження Володимир Харченко. Якщо говорити про фінансову спроможність громад, то простий аналіз стан бюджетів 2014 року громад сукупний і прогноз виконання бюджету до кінця цього року – це ріст надходжень до бюджету більше, ніж в 4 рази. За прогнозами громад, які склали прогнози виконання бюджетів до кінця цього року, сукупний обсяг бюджетів територіальних громад – 4,8 мільярда гривень. За словами Володимира Харченка, під час децентралізації в області кількість державних службовців зменшилася на 1000. Працівників райдержадміністрацій стало менше, а фахівців органів місцевого самоврядування побільшало. Зокрема, у 2015-му працівників держадміністрації було 2012, а зараз їх 442. Працівників органів місцевого самоврядування було 3500, сьогодні їх 4400. Одна з найбільших і наймолодших громад Тернопільщини – Збараська. Її створили у 2020 році. До громади увійшло місто Збараж і 53 села. Проживають тут майже 39,5 тисяч осіб. За рік діяльності громади у населених пунктах зробили ямковий та поточний ремонт вулиць і доріг. На це витратили понад 29 мільйонів гривень. Понад 6 мільйонів – це кошти з місцевого бюджету, решта – з державного, каже голова громади Роман Полікровський. Доріг, де було зроблено, це була ділянка дороги в селі Колодно зроблена близько кілометра. Власне, в селі Вищі Луб'янки також близько кілометра дороги зроблено асфальт покриттям. От село Опрілівці, десь також така ділянка приблизно зроблена новим покриттям. Оце те, що стосується сіл. Частково деякі вулиці по місті Збаражі. Роман Полікровський розповідає, у населених пунктах громади планують зробити освітлення вулиць, а також замінити старі ліхтарі. Буде, скажімо так, велика робота по освітленню населених пунктів. Ми придбали свою автовишку, яка буде працювати, адже наймати десь в когось таку техніку було дуже дорого. Розпочинається реалізація проєкту набережної. Європейський Союз дав кошти, які прийшли через уряд, і ми виграли цей грант. Значить, загальна вартість проєкту – 12 мільйонів гривень, от, і, власне, близько 11 – це кошти, які ми отримали в вигляді грантової програми. За словами Полікровського, деякі школи громади, можливо, доведеться закрити через брак учнів. Наразі вивчають, яких саме шкіл це стосуватиметься. Для жителів громади оновлюють і розширюють центр надання адміністративних послуг, розповідає його керівниця Альона Петрів. На проєктно-кошторисну документацію, утеплення, енергозбереження і ремонт приміщення – більшість коштів від грантів, які виграла громада. Були розрізнені сільські ради, були спеціалісти, там голова, секретар, діловод, землевпорядник, тобто штат іноді налічував взагалі 3 особи десь по сільським радам. І людина прийде, і це досить таки вузька спеціалізація. Тут вона приходить, будь-який напрям, все, що вона бажає, вона отримує. В нашому місті функціонував ЦНАП Збаразької районної державної адміністрації. І, наскільки мені відомо, там було усього 4 осіб, а потік народу був із району також, і то викликало певні складнощі. Тепер вже в нас створено величезну Збаразьку міську територіальну громаду. Майже 40 тисяч населення, котрі треба охопити адміністративними послугами. Перелік їх досить таки вагомий і великий. Вже понад 264 послуги в нас налічує перелік по різним напрямам. Володимир Харченко розповів, яких ще змін очікують громади під час реформи децентралізації. Зміниться функція районних державних адміністрацій. Якщо до цього часу районні адміністрації і обласна державна адміністрація здійснила пряме управління окремими галузями економіки, то передбачається, що з прийняттям відповідних законів функції адміністрації поступово будуть переходити на префектурний тип, який полягає у комунікації з
місцевого самоврядування з центральними органами виконавчої влади, а також функції нагляду за дотриманням законодавства органами місцевого самоврядування у своїй діяльності. Отож, про переваги і недоліки децентралізації ми сьогодні говоримо із нашими учасниками дебатів. А це Олег Валов, депутат обласної ради. Також у 2016-2020 роках заступник голови Тернопільської облдержадміністрації з питань децентралізації. Вітаю, пане Олеже. Пан Олег в нас відстоює сторону «за», тобто говорить про переваги децентралізації, про недоліки. Андрій Присяжний, голова Тернопільської обласної ради профспілок. Мої вітання, пане Андрію. Традиційно, я нагадую, регламент наших дебатів, який складатиметься із 4 раундів. В першому ми почуємо позиції наших учасників дебатів, в другому вони ставлять питання один одному, в третьому ми чуємо групу підтримки і в четвертому підводимо підсумки. Перший раунд – це раунд, в якому ми пропонуємо глядачам ознайомитися із вашими позиціями і вашими аргументами. Починаємо традиційної сторони «за», тобто, пане Олеже, про переваги децентралізації впродовж 2 хвилин. Пан Андрій буде мати хвилину потім, щоб прокоментувати все те, що ви скажете. Дякую. Ну, я, як і завжди, на багатьох ефірах і багатьох під час своєї роботи працював і станом на сьогоднішній день, звісно, що прихильник децентралізації, я взагалі рахую, що це одна з фундаментальних основних реформ, на якій повинно було базуватися всі інші реформи і в галузі освіти, і медицини, і житлово-комунального господарства, і адмінтерреформи, тобто, хоча вона і включає в собі якраз децентралізація. Тобто, що це є основна з базових позицій, і я прихильник, хоча я, знову ж таки, сьогодні ми будемо дискусувати, я, в принципі, готовий говорити про деякі недоліки, і про декілька таких, можливо, варіантів, які були б зроблені, можливо, скоріше, і було б краще, сьогодні ми б пройшли б той чи інший етап. Але в загальному, звісно, що це досить хороша і добра реформа, особливо для населення, для людей. Тому що зменшення впливу центральної влади і передача відповідних повноважень органам місцевого самоврядування, звісно, це одна з основних задач, яка ставилась перед реформою децентралізації. І я, наскільки знаю, скільки пам'ятаю, що колись працював як заступником міського голови міста Бережани, ще з 2006 по 2010 рік, про це говорилося постійно на всіх зібраннях Асоціації міст України, на всіх зібраннях Кабінету міністрів України. Тобто, що це потрібно робити чим скоріше. Передача відповідних функцій і повноважень, відповідно фінансового ресурсу. Ну і це все за собою тягнуло відповідно далі. Слідуючий крок – це адміністративно-територіальна реформа. І хоч сьогодні ми бачимо процес затормозив, так, ми, в принципі, план, який складався 2014-2015-2016 рік по крокам децентралізації, він сьогодні призупинився. Нема слідуючих радикальних кроків по тих чи інших процесах, але я надіюся, я вірю, що це буде, сама реформа буде завершена, і вона буде успішна, вона є вже успішна, це вже, в принципі, всі експерти говорять, і всі навколо цього, і бачили ми навіть той самий сьогодні ролик, який про це говорить. Дякую. Дякую. Пане Андрію, маєте зараз хвилинку, аби сказати, що важливо ви почули, можливо, у вас інша думка на ці слова. Я згідний із паном Олегом про те, що реформа децентралізації, вона є незворотньою, вона є неминучою і вона була необхідною. Але є така крилата фраза, що хотіла я краще, а чомусь інколи виходить як завжди. І тому дійсно ця реформа децентралізації, яка відбувалася, вона мала певні огріхи. Ну, в першу чергу була недостатньо законодавча база проведення реформи децентралізації. І коли ми зараз говоримо про те, що в нас є територіальні громади, так, по факту вони територіальні громади, але юридично це є міські, сільські і селищні ради. Тобто в юридичному аспекті відбулося укрупнення рад декількох в одну велику раду. Тому, коли реформа децентралізації започатковувалася, вона мала певні параметри. І ці параметри мали бути дотримані. На жаль, в нас оця добровільність привела, на мій погляд, в значній мірі до хаотичності формування громад і до здійснення цієї Зрозуміло. Реформи. Зрозуміло. Детальніше ми обов'язково поговоримо. Пане Олеже, маєте 30 секунд відповісти. Звісно, що є і слушні зауваження, зрозуміло. І станом, коли починалася реформа децентралізації, ви прекрасно всі пам'ятаєте, що були і прихильники, і були ті, хто не хотіли, і в принципі ставили постійні проблемні ситуації для того, щоб цього не відбулося. І на політичному піарі це дуже багато хто це використовував. Але на рівні законодавства ще станом і на сьогодні, звісно, що треба допрацьовувати.
І ви правильно сказали, це не зворотня реформа. Просто питання зараз, задача уряду, задача центральних органів влади допрацювати відповідні прогалини, які були в цей період зроблені, цей етап, який ми пройшли, і відповідно завершити цю реформу в правильному руслі, для, щоб всі були задоволені і воно все працювало. Ну, звісно, що всіх задоволених ніколи не буде, але однозначно. Дякую, пане Андрію. Маєте свої 2 хвилини, аби роз'яснити свою позицію. Я вже почав, і я пригадую, коли розпочалася реформа децентралізації, ми теж були як громадська організація зацікавлені в її проведенні, для того, щоб вона, бо будь-яка реформа націлена на те, щоб людям було жити краще, комфортніше і краще. І були розробники цієї реформи, які визначали певні параметри технічні, економічні, юридичні. Вони навіть визначали і приблизну чисельність населення, яка має бути об'єднуватися, якісь відстані від центру громади до її крайнього куточка. І, на жаль, за цими параметрами, за цими рекомендаціями чомусь ця реформа не здійснювалася. Як пан Олег зазначив, я пригадую сесії обласної ради, які відбувалися, коли от саме політична складова, вона вносила певні свої корективи. Формувалися якісь певні еліти, які говорили, що має бути, власне, отак, як вони вважають за потрібне, а не так, як рекомендують ті, хто краще в цьому розбирається. Тому, на жаль, певні аспекти були, на мій погляд, спотворені. І от, скажімо, я в свій час був прихильником того, що сьогодні Тернопільська міська громада, вона повинна була об'єднувати навколо себе села, які є в радіусі там 15-20 кілометрів, для того, щоб місто розвивалося. На жаль, так не склалося, і утворилася низка громад успішних, більш успішних, менш успішних, але пішло саме таким чином. І коли нам говорили, саме пан Володимир Харченко, наскільки зменшилася чисельність там державних службовців в районах державних адміністрацій, звичайно, що зменшилося, бо було 17, залишилося 3. Але, скажімо, старші люди мені говорять про те, що в Тернопільському районі колись була одна адміністрація, а зараз їх 6. Наскільки там зросла чисельність саме тих людей, які сьогодні отримують кошти, які сплачують платники податків. Тому є низка претензій, низка запитань, особливо які ми будемо мати можливість зараз в процесі обговорити. Пане Олеже, маєте хвилину відповісти, зокрема на політичну складову, яка була згадана паном Андрієм. Ну, пан Андрій правильно тут сказав, бо ми з паном Андрієм вже давно спілкувалися, ще з самих початків процесу децентралізації, дуже багато сиділи, обговорили про питання тих самих адміністрацій, тобто от, всі мають бути задоволені, правильно? Ми ж прекрасно розуміли, про скорочення районних адміністрацій люди будуть вивільнятися, і тут знову ж таки ми будемо бачити якісь певних людей, які будуть незадоволені від того процесу децентралізації, правильно? Тому, як я вже казав, всім завгодити неможливо. А то, що був політичний процес, так, тому що десь якраз прогалина законодавча була в тому плані, що це питання було винесено, наприклад, формування тих самих перспективних планів. Я завжди виставляли його, боролися за той перспективний план на сесії обласної ради. А сесія обласної ради – це переважно політичний орган. Ми всі прекрасно розуміли, що на сесії обласної ради добитися правильності формування об'єднаних громад, логічності і так далі було неможливо практично. Ну, я ще зараз під час ефіру розкажу, як це все було, як ми це все робили, як воно, в принципі, мало виглядати. Дякую, але дуже лаконічно, бо ви бачите, наскільки ми обмежені в часі. 30 секунд, пане Андрію, і підводимо підсумок першого раунду. Ну, в даному випадку я тут погоджуюся з паном Олегом про його оцінку ситуації, і ми були очевидцями цих подій, які відбувалися в цей час. Я пригадую, що Тернопільська область була одним із флагманів початку децентралізації. Ми входили в трійку, потім в п'ятірку створення територіальних громад. От, і зрозуміло, що ті громади, які створювалися першими, вони отримували підтримку від держави. Там був і фонд соціально-економічного розвитку, і фонд регіонального розвитку. На мій погляд, на той час я це вважав, що це така собі державно-фінансова піраміда. Хто швидше, той отримав кошти, підтримку держави, бо держава мала продемонструвати, що формування громад, так вийшло, що формування громад – це є добре. Так, це є добре, але коли всі, вся територія України буде розгромаджена, а фінансовий ресурс – то
незначно збільшиться. От як ці, хто вже пізніше утворив громади, як їм в цих умовах жити і забезпечувати комфортне і добротне життя своїм мешканцям? Я вам дякую. Підводимо короткі підсумки першого раунду. Що ми важливого почули від пана Олега Валова, який представляє сторону ЗАМИ, почули про те, що реформа децентралізації є фундаментальною, з якої мало би все розпочатися, всі інші реформи, як от освітні, медичні і так далі. І ця реформа є незворотньою, лише потребує певних вдосконалень. Пан Андрій нам сказав про те, що ця реформа в першу чергу недостатньо була законодавча база, коли розпочалася ця реформа. В результаті вона відбулася дещо хаотично і політизовано. Пропоную далі розбиратися вже в другому раунді. Традиційно в цьому раунді наші учасники дебатів ставлять один одному по два запитання. Оскільки ми перший раунд розпочинали з пана Олега, пане Андрію, маєте можливість першим поставити ваше питання. 2 хвилини, пане Олег, у вас буде, аби відповісти. Пане Олег, я вже зазначав про недостатність нормативної законодавчої бази проведення територіальної реформи, адміністративно-територіальної децентралізації. Але ще одним аспектом цієї реформи є наявність кваліфікованих кадрів. Скажіть, будь ласка, на початок процесу децентралізації, наскільки в нас була достатня кількість кваліфікованих кадрів, які здатні реалізовувати реформу в життя? Ну, на старті, звісно, що якщо говоримо про сам процес впровадження децентралізаційної реформи, так, то звісно, що ми всі вчилися, ми всі дивилися. От ви правильно сказали, ми взагалі були 2 роки першими по створенню об'єднаних територіальних громад, а пізніше ми вийшли на іншу ступінь і зрозуміли, що нам треба не кількість, а якість об'єднаних територіальних громад, тобто які би реально впроваджували цю реформу і реально показували якісь показники. Тому, звісно, що всі вчилися і всі в десь набиралися досвіду, спеціалістів аж настільки не було. Але якщо ми говоримо про досвід самих органів місцевого самоврядування, то звісно, що ті вже, хто були, пішли першими, і вони були, наприклад, там, і об'єднання відбулось на рівні міст, сіл, селищних, міських, тобто де були трошки сильніші, мається на увазі, самі структури адміністративного апарату, то звісно, що там це проходило простіше, скоріше і цікавіше. Де об'єднувалися навколо сільських територій, навколо сіл, так, ну, де село, якесь одне сіл стало центром об'єднаної громади, там було проблемніше, там було тяжче. Чому? Бо ми всі прекрасно знаємо, пам'ятаємо, що вже сільські ради вже були в нас фактично просто як орган місцевого самоврядування, який, в принципі, дуже мав мало повноважень, мало впливали на той чи інший процес діяльності громади. Переважно в більшості все було районна адміністрація, районна рада. Ну і, відповідно, там були ці проблеми. Так. Але станом на сьогоднішній день, що я бачу, вже дуже багато хто навчився, дуже багато хто працює в тому напрямку, і мені дуже з приємністю сьогодні дивлюся, як виступають наші голови об'єднаних територіальних громад колишні, ну, які вже були з попереднього періоду, так, які вже, в принципі, набагато більше, можливо, знають вже, ніж, наприклад, там, хтось з парламентарів, які ще впроваджують цю реформу. Дякую, пане Андрію. Так розумію, що це було питання з підтекстом. Це було звичайне питання. Чи задоволені ви відповіді? Звичайно, що задоволені відповіді. Дякую. Пане Олеже, маєте можливість поставити питання наступне. Ну, пане Андрію, скажіть, от, а що би ви в Тернопільській області, так, під час от проведення цієї реформи, змінили би? От, наприклад, на вашу думку, що би ви змінили, і воно би стало краще, наприклад, сам проходження процесу, от як би ви зі своєї сторони, як би ви це зробили? Але, скажімо так, не тоді, коли починалося, а вже зараз. Ну, вже зараз от ми бачили інформацію, що в нас в області є 55 територіальних громад, з них 21 сільська, а 18 міських, 16 селищних. І самі розміри, як за кількістю населення, так і територіальністю, громад дуже-дуже відрізняються. Якщо не брати до уваги місто Тернопіль, то в нас є громади, які мають понад 40 тисяч населення, а в нас є 5 громад із населенням до 5 тисяч.
І, скажімо, це невеличкі села, які, яким чином, я розумію, що це, можливо, добровільне волевиявлення людей, і ці громади сформувалися. Але я би таки, можливо, навіть методом переконання, можливо, методом навіть використання, як кажуть, і батога, і якогось пряника, переконував людей, що такі громади, вони швидше всього не здатні вижити. Ми маємо приклад, коли голова з Баразької міської ради говорив про Колодне, так була ж Колодненська громада, правда ж, на початковому етапі. А потім вона, на жаль, не проявила, не отримала необхідних фінансових ресурсів, не було відповідної бази, і вона приєдналася до Збаразької міської громади. Тому в цьому випадку, звичайно, було менше економічних розрахунків, а було більше прагнень, можливо, суспільних, громадських, і в тому числі і політичних. Варто, щоб економіка в цьому процесі була переважною над політикою. І ще одне, для мене, якщо брати, ставити на шальки Терезів, інфраструктуру і людину, я розумію, що треба розвивати інфраструктуру. Дороги, освітлення, школи, садочки і тому подібні речі. Але в першу чергу вістря цієї реформи на забезпечення добробуту людини. Соціально-економічного добробуту людини. Тому от саме ця реформа це передбачає. Вона то передбачає, але, на жаль, от ми будемо говорити пізніше про те, що дороги будуються, садочки ремонтуються, а заробітна плата, на жаль, кульгає. Дякую, ваш час завершився. 30 секунд маєте, щоб прокоментувати відповідь пана Андрія. Чи ті методи батога і пряника застосовувалися чи ні? Так, я рахую, що це правильно. Тобто на старті однозначно потрібно було підтримувати ті, хто йшли першими і хто об'єднувалися. І це було досить багато фінансових ресурсів. Це навіть пряма субвенція з держави на розвиток об'єднаних територіальних громад, між чим зараз її вже нема. І тоді, в той час, дуже багато народних депутатів лобіювали питання по соціально-економічному розвитку, по соцеконому, і фонд регіонального розвитку також. Тобто ці всі державні фонди на розвиток громад були більше віддані тим, хто об'єдналися, ніж тим, хто ще не війшли в процес. Ну і воно логічно, тому що збільшилась територія, збільшилось населення, потрібно було надавати відповідні ті чи інші соціальні послуги. Це освіта, медицина, адміністративні послуги і так далі. Тому це правильно. І це був прикладом для тих інших, що ну, реформа невідворотня. Будь ласка, приступайте, хто вам і боронить. Долучайтесь. І долучайтесь. Пане Андрію, ваша можливість поставити друге питання. Друге запитання моє стосується, я вже говорив про кадри. І сьогодні, коли ми говоримо про керівництво громадами, є депутати, яких обирають напряму люди. Є виконавчі органи, виконавчі комітети громад. І для мене запитання таке, як ви вважаєте, оцей наявність політичних партій, політичних процесів у виборах депутатів громад, воно є виправданим? Дві хвилини. Кожна з громад, яка формувалася, ну, виправдано чи не виправдано, час покаже. Ми на рівні законодавства розуміємо, що варіантів у нас не було. Але сьогодні десь воно, з одної сторони, має свою ціль, задачу і рацію в тому, що кожна якась політична сила на місцях, яка бере на себе ту чи іншу відповідальність, формує відповідний той чи інший депутатський корпус, або, можливо, і голова йде від них, від тої чи іншої політичної сили, беруть на себе відповідну відповідальність щодо розвитку громади. І люди мають можливість оцінити, хто прийшов, як прийшли. Так, звісно, що тут вже йде більше колегіальна відповідальність, і якщо хтось один робить ті чи інші вчинки, то все падає на цілу, на всю кількість депутатів, які прийшли від тої чи іншої політичної сили. Час покаже. Звісно, що я десь колись був більше прихильником місцевих виборів щодо індивідуального, тобто одноосібного варіанту, тобто є людина, за яку має якийсь відповідний авторитет, за нього мають голосувати. Хоча в нас сьогодні за змішана система, вона в принципі десь так приблизно і є, але все рівно з прив'язкою до політичної партії. І хоча чому в сільських населених пунктах можна було йти до 10 тисяч, так, можна було йти мажоритарним методом. Тобто, ну можливо, сьогодні ми якраз і маємо наявний приклад, де от є політичні партії, а де є мажоритарний, так, приклад. І десь побачимо на протязі тих, вже що лишилося часу, де краще функціонують
громади, де краща політична відповідальність, де краща відповідальність самих депутатів. У мене більше питань до висуванців голів об'єднаних громад, де, в принципі, я рахую, що десь треба срочно робити кардинальні зміни в законодавстві, і вимоги до висуванців голів повинні бути трошки жорсткішими. Тому що ми бачимо сьогодні, я, наприклад, сам живу в територіальній громаді, і бачу, як люди, які прийшли просто, не маючи ніякого досвіду і не маючи розуміння, як управляти цією великою громадою, приходять до керівництва і далі не знають, що робити. А від цього втрачає відповідно громада і населення. Дякую. Пане Андрію, маєте можливість прокоментувати. 30 секунд, дуже коротко. Я переконаний в тому, що на місцевому рівні не повинно бути політичного партійного впливу, тому що люди, які живуть в цій громаді, вони повинні бути самодостатніми особами, які повинні мати відповідний авторитет. А коли йдуть певні політичні партійні процеси, партійні висунення, воно потім позначається на діяльності самого органу управління громади. Скажімо, в засобах масової інформації були приклади, коли неможливо скликати сесії, бо десь політичні партії між собою не здатні домовитися. А що там домовлятися? Це не є велика політика, це не є орган національного значення, національного рівня. Це є орган, який повинен сьогодні забезпечити життєдіяльність певної території. Дякую. Пане Олеже, маєте можливість поставити ваше друге питання опоненту? Хотів, щоб документувати, якщо можна. Ну, в більшості сьогодні органи місцевого самоврядування, там політики як такої на рівні сесії і чи там її немає. Вони всі вирішують питання господарські, повсякденні. Десь колись звучать політичні гасла щодо тої чи іншої загальної теми всеукраїнської, але в переважній більшості це проблеми громади, тобто це місцеві проблеми. Тобто вони мали би бути зацікавлені скликати ці сесії якомога швидше. Тут питання іншого характеру. Як співпрацює, наприклад, міський голова з відповідними депутатами, так? І чи він, я рахую, що голова – це один з тих, хто якраз і має акумулювати цей процес. Він має, повинен і зобов'язаний, так, знайти такі рушії, такі важелі впливу на депутатів, щоб була більшість, щоб ходили на сесію, щоб було цікаво, щоб проводились відповідні рішення і так далі. Тобто, і для того він і є голова громади, так, який має відповідно це робити. Ну, але це таке питання, це вже дискусійне, я тут не хочу сказати, що це якийсь один конкретний приклад. Тут є дуже багато різних нюансів. Дякую, ваше питання. Ну, хотів би, пане Андрію, задати питання, чи бачите ви сьогодні проблему, наприклад, от по кадрам, якщо ми візьмемо по людському фактору, так, що от були у нас адміністрації, так, вивільнилось, ми там слухали цифру по Тернопільській області, чи бачите в тому проблему? Чи це проблема, яка виправляється, виправлена, ну, ви більше працюєте з профспілками, ви більше чуєте і знаєте, і як, чи вона вирішується в Тернопільській області, як би ви порадили робити той чи інший крок, і, ну, от, на рахунок кадрових питань щодо, от, саме людей, які працювали в адміністративних апаратах. Зрозуміло, що втрата робочого місця будь-якою людиною, воно є болісним, і сьогодні, коли скоротилася така значна кількість людей, воно, звичайно, мало для них принципове значення. Зрозуміло, якщо ці процеси відбувалися в межах чинного законодавства, не було порушень їхніх трудових прав, то люди пізніше, хто знаходив собі інше застосування, що на інше місце роботи, зрозуміло, що підготовлені кадри, які працювали в районних державних адміністраціях, частина з них перейшли і на роботу у органи управління територіальних громад. Але в цілому я вважаю, що в нас в області, на жаль, немає зараз таких великих промислових підприємств, у нас немає розвитку реального сектору економіки, будемо його називати, де би були створювалися робочі місця, які саме формують бюджет, які відраховують до бюджету. Бо навіть працівники органів місцевого самоврядування, це державне управління, це люди, які сьогодні роблять свою специфічну роботу, спеціальну роботу, але отримують кошти саме із бюджету. Тому я прихильник того, щоб створювалися виробництва, великі, малі, інші, де би люди працювали, отримували достойну заробітну плату, працювали легально і перераховували, звичайно, були відрахування всі до бюджету. І це буде і основою діяльності громад різних рівнів, бюджетів різних рівнів. Дякую. А проблема є. Пане Олеже, маєте можливість прокоментувати. Колись ми піднімали це питання, думаю, пан Андрій, пам'ятаєте, і я знову ще раз про це говорю. От ви перед тим задавали питання, чи є в нас проблеми з кадрами в проведенні децентралізації. Під час проведення самої реформи. Я станом на сьогоднішній день завжди говорю, в нас є проблема кадрового потенціалу.
і особливо якраз в органах управління зараз місцевого самоврядування. Бо люди, які працювали в районних державних адміністраціях, в районних радах, трошки інакше мають базис, трошки інакше мають бачення на саме ведення того чи іншого управлінського періоду. Але принаймні базовий рівень знань в них є. Але базовий так. І колись ми дискутували на цю тему і говорили, що ми дуже зараз, у нас дуже великий провал, так, особливо у нас інститути, учбові заклади, скажімо так, які би сьогодні повинні би знайти себе якраз в свою ту нішу, це підготовка кваліфікованих кадрів щодо і не тільки в управлінні місцевого самоврядування, а й в комунальній сфері. Так? От ми сьогодні говоримо про те, що в комунальних сферах дуже багато, не вистачає в нас людей, якраз такі, які би, інженерів, там, водопровідників, так, там, сварщики і так далі. І ми в тому періоді якраз, крім того, наші сьогодні вищі, наші сьогодні учбові заклади ніяк не... Дуже коротко, пане Олеже, ніяк не хочуть самі і для себе, для зацікавленості почати працювати в цьому напрямку, перекваліфіковувати, кваліфіковувати людей для того, чи... Бо є запит. Є. Ми сьогодні прекрасно всі знаємо, що в органах місцевого самоврядування не вистачає відповідних кваліфікованих кадрів. При всій повазі, що з районних адміністрацій люди вивільнились, з районних рад люди вивільнились, все рівно не вистачає кваліфікованих кадрів, які б мали якесь нове стратегічне мислення, якісь нові ідеї, нове напрацювання. Тим більше ми сьогодні бачимо в процесі загального формування держави. У нас сьогодні ми маємо дуже багато європейських коштів. Зрозуміла так. Ваша позиція, пане Олеже. Трохи більше часу я віддала вашому конкуренту, опоненту. Даю вам можливість ще відповісти дуже коротко, і ми переходимо в третій раунд. Кваліфікацію. Про кваліфікацію. Звичайно, пан Олег правильно зазначив, що це нові форми роботи. Так? Це прямі стосунки із державним бюджетом України. Це якісь грантові програми. Тут люди повинні бути підготовлені, мати можливість працювати креативно і на перспективу. Рутинність і той досвід, який був у людей, які працювали в районних адміністраціях, в районних радах, ще раз кажу, це є базовий рівень. Але в нас інколи до органів управління місцевими громадами прийшли люди, які взагалі не мають жодного уявлення про те, куди вони прийшли, чим не повинні займатися, що робити. Дякую. Для тих, хто тільки доєднався до нашої розмови, нагадую, ми сьогодні говоримо про переваги і недоліки децентралізації. Про переваги нам сьогодні розповідає Олег Валов, депутат обласної ради, про недоліки Андрій Присяжний, голова Тернопільської обласної ради профспілок. А ми переходимо вже до третього раунду. В цьому раунді ми дізнаємося, хто є групою підтримки наших учасників, думки людей, звичайних пересічних жителів області. І питання редакторської групи пропоную розпочати із людини, яка підтримала переваги децентралізації, почути його думку і питання до пана Андрія Присяжного. Я підтримую реформу децентралізації однозначно. Я думаю, про це можна говорити дуже багато з точки зору надання додаткових повноважень і додаткових ресурсів відповідно органам місцевого самоврядування, тобто передання практично такого основного бюджетоутворюючого податку, як податок з доходів фізичних осіб з державного рівня на місцевий рівень. Тобто тепер практично керівники громади зацікавлені в тому, щоб, скажімо так, залучати нових інвесторів, відкривати якісь нові підприємства. Реформа децентралізації – це можливість вже самим мешканцям тепер впливати безпосередньо на життя своєї громади, не чекати, скажімо так, грошей з Києва. Особливо результат децентралізації можна поміряти по невеличких громадах. Ми можемо бачити там зараз дороги, можемо побачити зараз там школи, які є відремонтовані і які є більш енергозберігаючі, тобто починаючи від дверей, вікон, даху, переходу від газового, скажімо так, опалення на чи твердопалені котли, чи інші види палива. Так само бачимо це по діяльності ФАПів, по діяльності лікарень, де дійсно зараз вони осучаснилися. Пане Андрію, є до вас запитання. Ви є головою Тернопільської обласної ради профспілок, і, наскільки я розумію, ті ж самі лікарі, вчителі, які безпосередньо працюють і в школах, і в дитячих садках, і в лікарнях, є членами також своїх галузевих профспілок, які, відповідно, об'єднують, я так розумію, у вашій профспілці. Чи розмовляли ви з ними, чи задоволені вони роботою в оновлених, скажімо так, чи відреконструйованих дитячих садках, школах, утеплених лікарнях,
які мають певне нове обладнання. Тобто, які їх аргументи щодо того, чи підтримують вони децентралізацію чи ні? Цікава ваша відповідь на питання. Дві хвилини маєте, аби відповісти? Я лаконічно відповім на запитання. Я ще раз наголошую на тому, що дійсно реформа децентралізації привела до певних позитивних інфраструктурних зрушень. І нагадую, це і школи, і садочки, відремонтовані, обладнання і тому подібні речі. Зрозуміло, людям приємно працювати в таких установах, в таких закладах, але для них важливим є питання соціально-трудові. Це їхня заробітна плата, це їхня можливість забезпечити себе і свою сім'ю. І коли ми сьогодні маємо приклади, коли саме в територіальних громадах, в лікарнях є заборгованість по виплаті заробітної плати. Вчителям не доплачують надбавки за престижність, хоча мають освітню субвенцію, невикористану освітню субвенцію. Тому в даному випадку людина... В двох словах роз'ясніть глядачам, як це пов'язано із децентралізацією громади. Як пов'язано, якщо говорити про освіту, то в процесі децентралізації школи фінансуються з двох джерел. Заробітна плата вчителів фінансується за рахунок освітньої субвенції, а персонал технічний і енергоросії фінансуються із місцевого бюджету. І от у нас є така надбавка, яка називається «За престижність педагогічної праці». Її максимальний розмір 30%. А в нас є 4 громади в області, і я їм щиро вдячний керівникам цих громад, де забезпечують рівень 30% надбавки педагогам. Але в нас є більше 10 громад, які вирішили, що вони забезпечать тільки мінімальну доплату – 5%. Угу. Скажімо, зовсім недавно ми на комісії по боргах заробітної плати слухали підприємства, саме комунальні, некомерційні підприємства охорони здоров'я, де є заборгованість виплати заробітної плати. От, зокрема, первинка, так звана, пана Первинка, де би не могло бути цієї заборгованості, Колиндянська. Там є борг по заробітній платі. В нас є, згадайте, як монастирська лікарня наша перекривала дорогу для того, щоб їм, монастирській міській лікарні, людям виплатили заробітну плату, в тому числі ковідні виплати. Угу. Тут більше, якщо по медицині, тут більше питання не до місцевого охорони самоврядування, а більше питання до НСЗУ, які сьогодні не виплачує відповідні всі кошти по пакетах і не ліцензує лікарні по відповідних пакетах. Є, відповідно, є і така. Бо якщо у нас, наприклад, розібратися по виплаті технічних працівників, то місцеві органи самоврядування платять. Питання, як, то правильно виконуєте. Є 10%, 30%, хто як виплачує, так? Але тут сьогодні питання часу, і вже ми бачимо, що дуже тяжко вже і людей залишити на роботі. Ми прекрасно розуміємо, що не буде підніматися заробітна плата, не буде відповідно людей. Але тут інше ще питання – фінанси, кошти бюджету місцевого. Сьогодні держава дуже багато коштів, дуже багато зобов'язань перекинула на місцеве самоврядування, і вони не мають можливості виплачувати ті заробітні плати. Власне, це той момент, який я просила пояснити, щоб наші люди краще зрозуміли. Ну, тобто надто багато повноважень передано, обов'язків, точніше, на громади, і вони вже починають не справлятися додаток, з фінансовою додаток частиною. Зрозуміло, що дали і фінансовий ресурс, але фінансових зобов'язань більше, ніж фінансового ресурсу. І тому я пригадую, згадайте, коли наші заклади профтехосвіти перейшли були на місцеві бюджети. Я кажу, вам же дали ресурс, а виявилося, цього ресурсу недостатньо. Це дуже важливий момент. Ми про нього ще згадаємо. Пропоную зараз послухати людину, яка підтримала пана Андрія Присяжного. Це Оксана Піхурко, заступниця голови обласної організації профспілки працівників освіти і науки. І її питання до пана Олега Валова. Одним з таких великих, на мою думку, мінусів є те, що протягом останніх років і цього року чомусь особливо почастішали звернення до наших територіальних організацій профспілки, до обласної організації, з тих питань, що керівництво громад, окремих громад, втручається у роботу закладів освіти в таких дуже важливих питаннях, як призначення, звільнення працівників, розподіл тижневого навантаження між педагогічними працівниками, а також щодо розмірів
і виплати різного роду доплат, надбавок, які передбачені законодавством. Це суперечить статтям закону про повну загальну середню освіту, а зокрема 37 статті, 38 і 59. Фактично дуже мало закладів загальної середньої освіти на території нашої області мають повну фінансову автономію, що теж передбачено законодавством України. І тому виникають ось такі непорозуміння, де фактично чисто питаннями, які повинен би вирішувати керівник школи, займаються на рівні громади. Пане Олеже, як на вашу думку, чи безконтрольність зі сторони держави за діяльністю територіальних громад не провокує керівництво місцеве на вчинення протиправних дій? Чи не вважаєте ви, що ми вже запізнилися, я маю на увазі державу, Україну, із введенням такої інституції, яка мала називатися префектурами, і до обов'язків якої належало би контроль виконання законодавства органами місцевого самоврядування, відміна протиправних рішень? Ось таке питання і 2 хвилини на відповідь. Ну, тут було і питання, і зразу відповідь автоматично, бо ми зараз пояснюємо. Ну, звісно, що питання освіти сьогодні теж досить серйозна проблема в органах місцевого самоврядування і в людей, і в школах. Чому? Бо так, як казав пан Андрій, що у нас є прогалина по законодавству, так? Якщо колись втручалися районні відділи освіти до роботи школи, то зараз втручаються міські, так, чи то місцева рада. Звісно, що вони на правах вже власників комунальних відповідних закладів, які стали їхньою вже власністю, хочуть десь впливати на той чи інший процес. І звісно, що питання в законодавстві треба врегульовувати ці питання, звісно, що потрібно і захистити, але і відповідно і мати вплив на ті чи інші заклади освіти з сторони органів місцевого самоврядування, так як вони фактично їх і отримують, оплачують і забезпечують відповідний процес. Щодо префектури, я вже казав, мені дуже шкода, що вже 2 роки в нас фактично ми стоїмо на місці. Для мене взагалі сьогодні питання, для чого нам районні ради. Ми сьогодні не розуміємо, я, наприклад, сьогодні не розумію, для чого нам районні ради. 3, так, в області, які їхні функції, повноваження, що вони роблять і взагалі, в принципі, для чого вони потрібні. В законодавці в нас не вистачило духу зняти це питання з Конституції щодо ліквідації даного органу. Я до кінця сьогодні не розумію, що і Тернопільські районні адміністрації, Тернопільські, ну, взагалі всі Тернопільські районні 3. Адміністрації, 3, так? Що вони роблять, які функції, їхні повноваження. На перших стадіях, коли розроблялися оці план децентралізації, вже ми зараз, після виборів 2020 року, мали, в принципі, війти в процес ліквідації районних рад, створення префектури. Це якраз те, що говорила пані, що потрібно контроль зі сторони держави за органами місцевого самоврядування. Звісно, воно дає можливість органам місцевого самоврядування приймати рішення безглузді, антизаконні, приймати відповідні розпорядження і так далі, так далі, так далі. І хтось повинен це контролювати. Прокуратурі вже зняли це повноваження, залишилося комусь треба було це відповідати. Тому я взагалі рахую, що було колись перейменовано адміністрацію президента в офіс президента. Так треба було під цей шум перейменувати обласні державні адміністрації не ОДА, а ОДО, обласна державна офіс, і відповідно надати йому повноваження щодо префектурної діяльності. І це було би цікавіше навіть на і для людей, і для населення, тому що вони би мали куди звернутися. Сьогодні ти звертаєшся до обласної державної адміністрації, по великому рахунку впливу якогось процесу про там ліквідацію і так далі, якогось там рішення, чи вплинути на якийсь процес життєдіяльності тої чи іншої громади, просто немає. І от ми маємо наслідки такі, звісно, що ми маємо і це треба вирішувати. Потрібно закінчити процес децентралізації. Все, дуже просто. Дякую. Головне, щоб дії органів управління територіальних громад не обмежували права людей. А ми маємо приклади, коли правовий нігілізм, є трудове законодавство, є інші законодавчі акти, які чітко регламентують певні процедури і дії, натомість в громадах чинять собі на свій розсуд. От, зокрема, яскравий приклад – це є закон про охорону праці, за яким періодичні медичні огляди працівників бюджетної сфери та будь-якої сфери проводяться за рахунок роботодавця. Так в нас половина громад переклала цей обов'язок на самих людей. А сьогодні вартість проходження медичного огляду сягає більше 600 гривень. А якщо комусь треба проходити раз в квартал, тобто 4 рази на рік. Знаєте, чому ще більше, пан Андрій, проблема?
відповідальності за дані кроки немає ніякої. Тобто... І це, знову ж таки, законодавча прогалина, так. Я так розумію. Я пропоную подумати, почути ще думку жителів області. Наші колеги запитали їх, що вони думають про децентралізацію. Спершу почуємо тих, які бачать більше недоліків. Нагадую, що це опитування є вибіркове, тобто воно не відображає думки всіх жителів області. Також, пане Олеже, матимете можливість прокоментувати думки наших жителів. Отож, пропоную послухати. Нижчих Луб'янках світла нема. ОТГ відкрили, а розширилось, а за Луб'янки забули за село. Менше автобусів почало їздити. Бардак більший. Бачите, який зараз в центрі бардак так само. Не тільки так, а... Ну, видно, вон, тротуари, як ще в серпні робили, і так відріклися. Центр збережен. То, що в малих населених пунктах школи закриваються, це мінус великий. Це дуже великий мінус. Бо дітям добратися до школи, це ремонти робляться, доріг, ну, правда, затяжні ремонти, вже дуже довго робляться. Від червня того копарства могли б трошки швидше. Опалення немає в школі, немає такого фінансування, напевно, що все затримується, підручники. Я не бачу так. Ну, щось трошки поступає, але не настільки, що треба роздруковувати. Це зовсім не те, що мало би бути. Ну, що працювати з підручника, якщо він навіть ілюстрований, картинки кольорові, а не чорно-білі ксероксні, що батьки самі роздруковують. Ну, трошечки є різниця. Не знаю, можливо, буде якесь покращення. Не відчула я нічого. Та все треба, і дороги треба. Ціни рішити з газом, то є болюче про питання. Отож, ми почули, школи закриваються, проблеми з газом, а не бачать деякі люди жодних змін. Як ви прокоментуєте? Я не вірю, що немає жодних змін. Тобто зміни по-любому є, це однозначно, але питання тут треба розмежувати одне з другим. Перше, ми вже почули, бачите, як ми вже реально всі відчули за декілька років, що люди задають питання до органів місцевого самоврядування. Колись це все запитувалось президента, прем'єр-міністра і так далі. Зараз вже задають органи місцевого. Тобто люди вже готові. Це правильно, це європейський приклад. Люди за своє і наболіле, тобто дорога, світло, каналізація, вода і так далі, повинні відповідати ті, хто на місцях працюють. І це правильно. Це, я думаю, велике досягнення. І питання слідуючого характеру. Люди тепер мають прямий вплив. Тобто ви вибираєте відповідного очільника, ви вибираєте відповідних депутатів, ви можете в них запитувати. Ви можете, зараз цікавіше може був би якийсь закон чи законопроект щодо відкликання того чи іншого голови, чи відкликання того чи іншого депутата, який не справляється на той чи іншій території. Тобто отут теж цікаві би були процеси, де би дало можливість поштовху скоріше рухатись, краще працювати. І проблема в тому, що перше, треба розуміти, чи очільник, чи той депутат розуміє, для чого він на тому чи іншому місті. Так? А друге, фінансово. Спроможність. І якщо сьогодні обговорюються законопроекти, зміни в бюджеті державному щодо збільшення ПДФО в місцевих бюджетах, тобто ну, не 60, а там 70 умовно, там, чи 75%. І я не вірю, що якийсь голова, любий, який прийшов, хоче цю чи іншу громаду просто стерти з лиця землі і зробити з неї там болото і не проводити світло і так далі. Питання фінансової спроможності. Якщо є в бюджеті кошти, він би це робив. Ну, правда, кажу, ще треба знати, як це робити і розуміти, як це робити. Бо дуже-дуже сьогодні цікаві моменти є. Ти можеш мати в бюджеті 10 мільйонів. Але якщо ти знаєш, де прийняти участь в європейських грантах, в державних субвенціях, ти можеш з тих 10 на умовах співфінансування 10 чи 30%, зробити 50, а то й 100 мільйонів. Тобто це дуже важливий крок, який якраз проблема, то, що ми піднімали питання кадрового потенціалу відповідних голів, чи там депутатів, чи управлінців. Так? І тоді, а з цього вже похідна оце, що люди запитуються, чому нема світла, чому нема підручника. Бо газ – це таке, газ – це питання загальнодержавне. Тут, дякую, буду трохи вас зупиняти, бо вже дуже мало часу, а ще хочеться встигнути багато всього обговорити. І пропоную зараз почути думки людей, які вважають, що більше все-таки переваг у децентралізації. За час, відколи створилися громади, ну, я задоволена чим? Оформленням міста, бо і цвинтар гарно прибраний, і пішохідні ті доріжки гарно, і скверики пороблені. Ну, таке. Просилося б, щоб більше було допомоги. Я працюю в садочку, щоб більше допомоги було садочкам, в ремонтах нам допомагали. Та щось робиться. Наскільки це ефективно, тільки час покаже. Да, мови нема, щось десь і якісь дороги ремонтуються, і тротуари. Таке, ну, та щось робиться. Дороги ремонтуються. По селах то робляться, старости працюють, і порядок понаводили, і працюють. Так, я вам скажу, що по чуть-чуть.
робиться, і дороги поробилися, і по селах тут дороги. На Тарасівку їдеш, дорогу зробили нормально. Та й обично дороги поробили. Пане Андрію, маєте можливість прокоментувати? Дороги робляться, кажуть. Зрозуміло, власне, тому що сьогодні людина оцінює роботу керівництва громади і в цілому її виборних органів візуально. Є тротуар, є дорога, і це добре. Є відремонтована школа, відремонтований садочок, і це теж добре. Але то, що стосується, скажімо, саме знову наголошую, соціально-трудових питань, коли людям підвищується заробітна плата, коли вона виплачується вчасно, бо заробітна плата сьогодні, як цей кисень в повітрі, вона не має ні запаху, ні кольору, оцей кисень. Але якщо його забрати, то людина просто не здатна буде жити. Тому я прихильник того, щоб в першу чергу в центр уваги ставилася людина. І саме ця людина, яка працює, яка, ми говоримо таке поняття, як валовий продукт, там національний чи регіональний валовий продукт, так само такий валовий продукт, певно, формується і в громаді. І яка працює офіційно, з якої заробітної плати, якої сплачуються податки, бо сьогодні дійсно ПДФО, податок з доходів фізичних осіб, є основою місцевих бюджетів. І закликаю саме керівництво громад зі всією повагою ставитися до, саме до людини праці. І якщо говорити знову, повертаючись до освіти, якщо сьогодні громада виплачує тільки 5% надбавки за престижність праці, а в неї 1,5 мільйона коштів нерозподіленої субвенції, яку вона отримала з державного бюджету, то це є неправильно. А з врахуванням того, що зараз є законопроект 6602 в Верховній Раді, за яким кошти вже будуть вилучатися, які не використані кошти, до місцевого бюджету можуть вилучатися, а не перерозподілятися, як попередні часи, то, будь ласочка, скористайтеся можливістю і заплатіть людям то, що їм належиться. Дуже мало в нас часу. Є ще в нас питання від редакторської групи, питання до вас обох. На вашу думку, що відбувається зараз з реформою децентралізації? Вона призупинена, завершена, чи вона продовжує свій рух? Це наразі дуже коротке питання, бо за ним зараз буде друге. Пане Олег. Для мене дуже болісно спостерігати, що сьогодні якраз питання просто призупинене. Ми зараз на такій стадії, що ми далі не розуміємо. Я надію, що все ж таки після нового року, бо зараз, звісно, що бюджетні питання, газові питання, коронавірус і так далі, можливо, це і з тим пов'язано. Але я дуже хочу вірити, що після нового року ми все ж таки, Україна стартане далі процес, дозакінчить процес децентралізації, врегулюється питання в законодавстві. Хоча, щоб ви розуміли, що законодавство, скільки б ти його не змінював, новий час викликає нові зміни. Але я би хотів, щоб воно рухалося далі. Зараз, наразі, моя думка, це просто стоп. Призупинене, пане Андрію. Ну, я погоджуюся, що темпи проведення децентралізації стали слабшими. Вже менше уваги і органів центральної влади, і на місцевому рівні процесом децентралізації. Хоча перший етап, на мій погляд, він завершений, громади сформовані у всіх областях, а зараз головне наповнити діяльність громад певним змістом, і наголошую на цьому, що громада повинна бути самодостатньою, вона повинна забезпечити саме комфортний рівень життя своїх громадян. Чому я поставила це питання? За словами прем'єра, для завершення реформи необхідно ухвалити базові закони, такі як про префекти, нову редакцію про місцеве самоврядування, також зміни до бюджетного та податкового законодавства. Однак у Верховній Раді немає зараз необхідних 300 голосів для ухвалення проєкту закону щодо змін Конституції України в частині децентралізації влади. Про це, зокрема, сказав Віталій Безгін на конференції «На шлях до Лугану. Децентралізація». Це є голова підкомітету з питань адміністративно-територіального устрою та місцевого самоврядування. Рядування. А на вашу думку, чи не є певна така чи підмінна поняття, так би мовити, зі сторони влади про те, що ми ніби і ведемо децентралізацію, але ні? Ну, кожен народ, кожна нація заслуговує на те, що вона обирає. Якщо сьогодні є в нас Верховна Рада, яку обирає народ, так, ми бачимо наших законотворців, і вони не спроможні зробити ті чи інші кроки, то відповідно треба робити і відповідні висновки. Нам потрібно... Які мають бути зараз кроки? Зараз про конструктив, дуже мало часу, на вашу думку, що... Безгін дуже правильно сказав. Це ряд відповідних документів, які потрібно підготувати, внести на Верховну Раду, проголосувати, зробити зміни в Конституції і так далі. Оце все треба робити. Але треба робити швидко. От я кажу, ми через те, що
ми сьогодні не до 2020 року не ліквідували просто такі органи районні ради, ми маємо сьогодні просто районні ради, які станом з 1 числа, з 1 січня, невідомо, що в кого будуть кошти на утримання свого адмінперсоналу. Можливо, буде саморозпуск. Це просто ну, таке цікаве питання, але це якраз теж, знову ж таки, люди, зарплати, так, трудові колективи і так далі. Тобто десь недалекоглядність і нерозуміння самого процесу. Дякую. Тому це все треба робити, це однозначно. Дякую, пане Андрію. Ваша думка. Я розумію, зазначав на початку, що реформа децентралізації не зворотня. І якщо вже сказали А, зробили перші кроки, то не зупиняючись, треба діяти і надалі. І тому потрібно приймати законодавчі акти. Приймаємо законодавчі акти, які потрібні сьогодні для продовження процесу децентралізації. Головне, щоб її успішно завершити в найближчий період часу. Дуже вам дякую. Ми дуже швидко переходимо до підсумків до 4-го раунду. Дуже коротко підсумовуємо, буквально в кожного по декілька секунд, про те, аби сказати, що головне ви почули, які думки, як змінилася ваша думка, чи взагалі не змінилася. Пане Олеже, буквально вкладіться дуже коротко і лаконічно. Децентралізацію потрібно завершувати, чим скоріше. На рахунок моїх твердих переконань, як і що треба робити, в принципі, ми вже всі прекрасно про це знають, тільки треба це впроваджувати в життя. І її треба робити кардинально, дуже швидко, для того, щоб ми, знову ж таки, не мали негативних виступів від населення, негативних виступів від експертів і так далі. Це треба робити дуже швидко. Дякую, пане Андрію. Користуючись деякими фразами народної мудрості, дорогу долає той, хто нею іде. І не помиляється той, хто не працює. То я бажаю і тим, хто сьогодні долає цю дорогу і працює, робити менше помилок в процесі. Я вам дуже дякую. Нагадаю нашим глядачам, що ми сьогодні говорили про переваги і недоліки децентралізації. Дякую вам за те, що долучилися до цієї розмови. У цій же порі зустрінемося з вами наступного тижня. Дивіться Суспільне. До побачення.